По 3 години майже щодня, вже впродовж 3 тижнів, музиканти муніципального естрадно-духового оркестру проводять репетиції. Готуються до святкового концерту, який традиційно грають до Міжнародного дня жінок. Це такий, ми готуємо концерт весни, пісні ліричні будуть і твори ліричні, і деякі люди бачилися так, зустрічають в місті, кажуть, а ви будете на цьому концерті грати той твір, той, кажу, будемо. Деякі замовляють, виконуйте, будь ласка, ту композицію, яку ми раніше грали. Ми старалися врахувати всі побажання. Тож у концертній програмі є і старі, і нові композиції. Будемо грати музику з кінофільму «Титанік». Це велика така увертюра, вона йде, триває десь до 7 хвилин, але там розгорнуті такі ритмічні малюнки і форма розгорнута. Два соліста оркестру, два саксофоніста. Будуть грати Іван Мудрий та Ігор Лігельбах, який називається «Сакс-пак». Займаємося вдома і приходимо сюди. Якби у нас тут є свій клас, ми можемо займатися. Звісно, займаємося, бо треба, щоб була форма і, виходячи з карантину, щоб це все звучало і все було добре. Окрім інструментальної музики, містяни матимуть змогу послухати ще й солістів оркестру. Для музикантів та вокалістів це буде перший концерт після довготривалої перерви. Насправді дуже вже скучили за цими відчуттями, за концертом, за глядачами. Ми весь рік плідно працювали, дуже багато нових творів у нас є в здобутку. І вони звучатимуть в нашому концерті різними мовами, і українською, і італійською, і англійською, і білоруською мовою. Не будемо вже вам всі секрети наші відкривати. Заінтригуємо вас і запрошуємо до нас на концерт. Буде дуже цікаво. Концерт відбудеться 2 березня о 18:30 в обласній філармонії. Вхід на нього платний. Подібний виступ муніципального естрадно-духового оркестру запланований на 17 березня. Він буде трішки змінений, бо є дуже багато творів, які ми не можемо в один концерт вставити, а дуже хочемо показати все. То 17 березня, також 18:30, буде концерт в обласній філармонії. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.